телебачення. Олександр Данилюк, телефоном з Британії. Олександр, доброго дня, ви мене чуєте? Так, добрий день. Ага, як ваше здоров'я, як ви почуваєтесь там в Туманному Альбіоні? Власне, застуда, тому що багато днів доводилося перебувати в умовах, які не надто сприяють для того, щоб бути здоровим, а так в цілому нормально. Нога пошкоджена. Олександре, хто навчив вас захоплювати державні установи? Тут деякі ваші критики кажуть, що це радикалізувало ситуацію, дало владі додаткові аргументи проти протестувальників. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день є дві фази революції. Це до захоплення і після захоплення. І всі розмови про те, що це стало підставою для радикалізації, вони не відповідають дійсності. Тому що на сьогоднішній день реально перемовини з боку влади ведуться тільки навколо того, щоб була припинена ця практика захоплення адмінбудівель, і вони були звільнені. Інших, насправді, ніяких аргументів, там, прохання припинити, наприклад, кидатися напалмом, вони не звучать. І це зрозуміло, тому що, насправді, владу турбує не те, скільки строчників спалено на Грушевського, а їх турбує конкретно заробляння грошей і можливість управляти країною. Коли блокується міністерство, ця можливість, як заробляти, красти гроші, так і управляти державою, вона суттєво зменшується, а інколи навіть паралізується. От через це були ці істерики і вся інша історія. Олександре, скажіть, будь ласка, а як ви дісталися до Великої Британії? Я не хочу нарікати чи не хочу бути поганим пророком, але цей досвід перетину кордону може багатьом знадобитися найближчим часом. Я, по-перше, не вважаю, що мені доведеться тут перебувати довго, тому що я переконаний, що наша стратегія доведе українську революцію до переможного завершення найближчим часом. Я повернусь і буду жити так, як я і планував, на батьківщині, і там буде рости мій син, і сподіваюся, моя наступна дитина, яку, сподіваюся, народить дружина найближчим часом. А те, що стосується виїзду, він, в принципі, від початку не планувався. Була ургентна просто ситуація, коли мене двічі за короткий проміжок часу намагалися затримати люди, які були вдягнені, як звичайні протестувальники, одні на вулиці, а інші безпосередньо в будівлі Мінапк. Це були достатньо міцні підготовлені хлопці, їхня однокаліберність вказувала на те, що це були спецпідрозділи або Сокіл, або Альфа, тому що у нас, власне, інших таких спеціальних підрозділів немає. Я вирішив переховуватися якийсь час, але ефективність моя була зведена від цього переховування до нуля, тому що фактично була відсутня можливість навіть користуватися засобами зв'язку, тому що будь-яка спроба вийти на зв'язок завершувалася тим, що буквально через декілька годин там з'являлися або просто працівники міліції, або якісь люди в цивільному під будинком. Я так декілька днів їздив, змінюючи інколи не лише квартири, а навіть населені пункти і області. Організацією було прийнято рішення, що користі від мене не буде ніякої, якщо я буду просто як валіза без ручки перевозитися з одного конспіративного помешкання на інше. Було прийнято рішення про те, що треба переходити кордон. Була спроба це зробити в районі країно-польського кордону, але вже на той момент не лише СБУшний розшук, який був так давно, але і міліцейський працював, були підняті всі служби, і навіть через лояльних працівників Держприкордонслужби, які там є моїми власними товаришами, які обіцяли, що вони зможуть чимось посприяти, перейти не вдалося, і довелося переходити зовсім в іншому місці, пішки вночі, просто через поле, там, де цей кордон проходить. Такого героїчного, просто там декілька кілометрів під завірюхою і в мороз. Самотність, тому що я переходив один, мабуть, була найбільшим викликом в цьому процесі.
процесі. Зрозумів, це приблизно як Ленін по льду Фінського заліву свого часу, коли він йшов до революції. Як ви сказали, що ваші колеги вважають, що ніякої користі від вашого перебування не буде. Але ця революція, як ви її називає, вона, як ви її називаєте, вона поставила на перший план чи не головну проблему, це відсутність реальних лідерів суспільної думки. Ви, як вважають деякі, були одним з таких лідерів, чи не позначиться ваша відсутність на активності спільної справи? Ну, я якраз думаю, що моя відсутність в даному випадку є умовною, тому що якби я переховувався, не маючи можливості користуватися засобами зв'язку, або якби я знаходився в СІЗО, не маючи також таких можливостей, то це була б реальна моя відсутність. А так ми маємо справу лише з моєю фізичною відсутністю, але я вам хочу сказати, враховуючи те, що опозиція нахабно не давала можливість виступати зі сцени впродовж там останніх 2 місяців не лише мені, але і в принципі і всім іншим людям, які мають якусь іншу, ніж вони, точку зору, то я не думаю, що насправді революція багато втратить від безпосередньо фізичного мого фізичної неприсутності. І крім того, ще хочу сказати, що я переконаний, що ми зараз проведемо підготовчі процеси і коли ми почнемо ультимативний наступ, я обов'язково повернуся, і для цього я зараз займаюся власне вирішенням питання з тим, щоб у мене з'явилися якісь інші документи, тому що ходити полем власне не хотілося. Хотілося б все-таки прилетіти нормально. Можливо, там, змінивши зовнішність. Розумію, прекрасно. Олександре, представники громадського сектору, називаємо це так, афганці, правий сектор, ви озвучували цю думку, наполягають на тому, що представники громадських організацій мають стати третьою стороною в перемовинах цих влада, опозиція і, очевидно, громадський сектор. А як ви бачите участь спільної справи в цих переговорах? Як вона може сидіти, представники можуть сидіти за одним столом зі Свободою, яка фізично вас вибивала, наскільки я зрозумів, з Міністерства аграрної політики? Хочу сказати, що ми не бачимо сенсу взагалі в переговорах на рівні Януковича-опозиція. Треба бути відвертими. Те, що відбувається в Україні, це велика геополітична гра. І спільна справа зараз бачить свою задачу в тому, щоб всім учасникам цієї геополітичної гри донести, так би мовити, реальну картину, яка є в Україні, для того, щоб не було ніяких ілюзій щодо можливості або встановлення в Україні диктатури, або розподілу України, як це зараз там десь здається в якихось імперських столицях. Оце от основне завдання, і це ті переговори, в яких, очевидно, ми повинні брати участь від імені, власне, українського суспільства, яке, на превеликий жаль, не репрезентоване в переговорному процесі не лише на міжнародному, але й на локальному безглуздому рівні. Тому що, знаєте, коли у Майдана є чіткі, дуже прості вимоги, а кожен опозиціонер намагається ними маніпулювати відповідно до власного бачення особистої користі, то ну, цей переговорний процес не має взагалі ніякого сенсу. Як людина, яка має диплом медіатора, як спеціаліст з конфліктів, да, я хочу сказати, що на сьогоднішній день в українському суспільстві процес медіації в конфлікті між суспільством і режимом взагалі не відбувається. І це є серйозна проблема, і тому насправді нав'язати такого медіатора в ситуації, коли ми маємо справу з неадекватною владою, з неадекватною позицією, можна лише зовні через міжнародний тиск і через міжнародні інституції, які розуміють насправді масштаби катастрофи, і це не лише власне всеукраїнський масштаб, це всесвітовий. Світовий масштаб, який може перерости на сьогоднішній день українське протистояння. Ольга Марч мені написала щойно Фейсбук, люди слідкують за нашою розмовою, в хорошому сенсі цього слова. Читаю його. Ще одна іронія, усі, хто закликає до радикалізму, як Данилюк, чомусь зараз опинилися в екзилі, і це стосувалося, між іншим, вона пише також Коби Сталіна. Але люди питаються, через які населені пункти ви проходили, можливо, їм дати практичні уроки якісь, як вибратись у випадку чого з країни? Ну, я хочу сказати, по-перше, Ользі, що
на відміну від когось там, кого вона мала на увазі, це позиція нашої організації. Те, що сьогодні один з представників організації опинився поза межами України, це не означає, що наша позиція змінилася. Це по-перше. По-друге, наші дії наразі були якраз спрямовані на те, щоб припинити людські жертви, причому не лише з боку протестувальників, але й навіть крові людей. Тому зараз скажете про це. Ці закиди не є достатньо доречними. Ми власне ті речі, які проповідували, ми їх робили самостійно. Спільна справа самостійно займала міністерство, а і захопленнях не брала участь ані Ольга, ані її знайомі, тому я не розумію, в чому полягають претензії. Другий момент щодо практичних порад. Треба серйозно насправді вивчати, так би мовити, топографію місцевості. І, по суті, це реально, особливо в холодну пору року, коли... Прикордонник спить, так, я розумію. Прошу? Коли прикордонник спить. І крім того, там просто дуже багато тепловізорів, особливо на певних ділянках кордону. І коли холодна пора року, особливо коли -20, -25, як було вночі, коли я переходив, ці тепловізори просто не ефективні, тому що вони не здатні помітити пересування об'єктів, тому що вони по суті мають таку саму температуру, як і Олександр, з вашої ласки, враховуючи відсутність власне часу, останнє запитання, якщо можна коротко. Як ви оцінюєте результати візиту нашої опозиції до Мюнхена? Це Мюнхен позитив, чи це буде нова Мюнхенська угода, така, яка була свого часу в 38-му році? Так, так. Я хочу сказати, що це дуже доречне порівняння, і очевидно, що наша опозиція поки що демонструє рівність тим історичним аналогіям. Тобто поки що Україна руками опозиції рухається в сумний сценарій або диктатури, або розподілу. Але я вірю в український народ, і я впевнений в тому, що український народ не дасть цей сценарій реалізувати. І ще раз кажу, що в цьому конфлікті міжнародна спільнота буде змушена шукати саме медіації, яку не зможе запропонувати опозиція в силу своєї спекулятивної природи. Дякую сердечно. Олександр Данілюк, лідер спільної справи, телефоном з Лондона на Малярка.